Всім привіт! Мене звати Богдан. Ви на каналі, де я розповідаю про крипту простими словами для новачків. Мабуть, кожен із вас вже чув про ноткоін, який не так давно наробив багато галасу в інфопросторі, коли будь-яка людина могла взяти свій телефон, відкрити Telegram і просто клікаючи по екрану заробляти гроші, а згодом забрати свої плюс 100, а то й більше доларів, при цьому не маючи ніяких знань в крипті. Тож, сьогодні я хочу вам розповісти про ще один такий перспективний бот. Хочу розповісти вам про Capi-бот. Capi-бот – це бот, в якому ми отримуємо токени за прості дії, такі як лайк, підписка, ретвіт, або також ми можемо пасивно майнити їх токен. Тож, давайте більш детально поговоримо про цей бот, проаналізуємо його, побачимо його плюси та мінуси і дізнаємося, що потрібно робити, щоб отримувати токени, які, можливо, потім ми зможемо конвертувати в гроші. Тож розпочнемо з плюсів, чому я вважаю, що даний бот є перспективним. По-перше, хочеться зазначити, що команда, яка стоїть за цим ботом, досить давно працює на крипторинку. Вони мають власну екосистему, яка гарно працює і монетизується, що не є маловажливим. По-друге, у них є досить багато партнерів, з якими вони вже співпрацювали, такі як WhiteBit, Dextus, ZettaChain, Chainlink, WhiteBit і багато інших. По-третє, за досить невеликий проміжок, як бот почав своє існування, це трошки більше 2 тижнів, в них вже в партнерах є більше 25 проєктів. І хочу зазначити, що саме за рахунок партнерських відносин, за рахунок колаборації партнерів, цей проєкт монетизується. А коли у бота є монетизація, це завжди плюс. Бот, а точніше токен проєкту, знаходиться на Polygon Chain, на блокчейні Polygon, що каже нам про те, що всі транзакції, кожен раз, коли ми будемо отримувати токен, це буде записуватися в блокчейні, що є досить добрим знаком, якщо порівняти з ботами, які не підв'язані під будь-який блокчейн. Ну і наостанок, як я вже казав, в цьому проєкті є монетизація, зрозуміла монетизація, коли партнери приходять до проєкту, ми взаємодіємо з цими проєктами, далі поговоримо про це, і проєкт отримує за це кошти. І ці кошти потім будуть, частина коштів спрямовані саме на airdrop, на ті токени, які ми отримаємо і потім поміняємо на гроші. Якщо ж говорити за мінуси, то насправді він тільки один, але це й не мінус. Так як токен і сам бот підв'язаний під Polygon Chain, для того, щоб взаємодіяти з цим токеном, щоб отримувати його або прокачувати свій бот, нам потрібен Matic, токен Matic. Його можна придбати на будь-якій біржі, або якщо ви не з світу крипти і не розумієте, що таке Polygon Chain, не розумієте, що таке Matic, тоді поки що це ми забуваємо. Трішки пізніше я до цього повернуся. Давайте тепер більш детально розглянемо саму механіку гри і що нам потрібно робити. Тож, заходимо до мене в Telegram, в закріплених повідомленнях знаходимо ссылку на активацію цього Capi-боту, або можете знайти її в описі під цим відео, і активуємо бот. Натискаємо Start Mining. У вас там буде невеличка презентація, що це за бот, що потрібно робити. У мене він трішки прокачаний, тому я вам покажу вже на ділі, що потрібно з ним робити. Зараз ми знаходимося на головному меню Capi-боту. Тут є невеличка гейміфікація з ракетою, яку потрібно буде потім прокачувати, щоб швидше і більше майнити токену Capi. По-перше, повернемося до Матіку. Зверху справа у нас є Wallet, це ваш гаманець. Натискаємо на нього і бачимо баланс Матіка, який є у вас зараз на гаманці. У вас там 0, і також є адреса гаманця. Це саме ваша адреса, яка прив'язана до цього боту. Що нам потрібно зробити? Щоб взаємодіяти з цим ботом, нам потрібен Matic. Matic можна купити на будь-якій біржі. На WhiteBit, Bybit, Binance і так далі. Якщо ви не знаєте, як купити Matic на біржі, ви не знаєте, що таке криптобіржа і що там робити, як купити цей Matic на споті, як його вивести, для вас це є проблемою, тоді просто зайдіть до мене в телеграм-канал, залиште в коментарях адресу вашого волету, вашого гаманця, який вказаний саме ось тут, і я скину вам Matic, щоб ви могли продовжувати грати. Повернемося до головного меню. У нас тут є 3 головні кнопки. Це Boost, завдання і реферали. Давайте почнемо з бусту. Натискаємо на Boost.
Ми бачимо три варіації прокачування бота: це Full Booster, Speed Booster і Turbo Booster. Перше зображення каністра, і не просто так. Саме Full Booster відповідає за те, скільки часу ви можете не заходити в бот. Наприклад, я зараз можу при 10 рівні заходити годину 40. Тобто годину 40 в мене буде накопичуватися токен, потім я проходжу, збираю його і бот знову починає майнити цей токен. Також ми можемо його прокачувати. Для цього потрібно натиснути Level Up, справа там до стрілочки зверху, натиснути потім Confirm. У мене поки не вистачає, давайте от щось інше. Turbo Booster давайте, наприклад. Натискаю Level Up, Confirm. Тут десь є вартість 15,5. Вона мене вітає, що прокачалося, і все. Тепер в мене 7 рівень бустеру. Наступне це Speed Booster. Це швидкість майнінгу токену. Це найголовніше, що тут є. Коли ви будете починайте з того, що ви прокачуєте Speed Booster, потім Full Booster, і в кінці вже, коли у вас є токен запасний, ви можете закинути на Turbo Booster. І останнє це Turbo Booster. Turbo Booster – це така штука, як прискорення. Якщо ми повернемося на головне меню, натиснемо 2 рази на ракету, вона пришвидшиться і побачимо, що швидкість нашого майнінгу подвоюється, збільшилась вдвоє. Але вона діє тільки короткий проміжок часу, і можна за один день тільки 3 рази натиснути на ракету, щоб вона швидше летіла і більше майнила токена. Наразі в мене тут 7 рівень, і на 8 рівні вона пропонує мені 85 секунд. Там на початку це буде 2-3 секунди і так от по порядку зростання. Давайте закріпимо. Що потрібно робити? По-перше, прокачуємо Speed Booster, це швидкість майнінгу. Потім вже Full Booster, це наповнення. І останнє, це Turbo Booster, це просто пришвидшення, щоб ви могли заходити раз в день, 3 рази натиснути і швидше у вас майниться токен. І останнє це таски. Таски – це завдання. Завдання виконувати обов'язково. І ось чому. В кінці, коли токен роздадуть всім активним юзерам, я впевнений, що ті, хто не виконував ці завдання, а вони досить прості, їх просто побриють і не дадуть їм токен. Або дадуть, але в рази менше, ніж ті, хто виконував ці завдання. Тому що саме за рахунок цих партнерських завдань цей бот монетизується і отримує свої гроші. Тож, давайте на прикладі подивимося, що нам потрібно робити. Тут більше 20 завдань наразі. Давайте будь-яке візьмемо тут. Так, мені потрібно зайти в телеграм-канал. Так, заходимо, приєднуємося. Є, підтверджуємо. Тепер відвідати веб-сайт. Прогрузило сайт, добре, зараховуємо. І останнє – це підписатися на Twitter. Якщо у вас немає Твіттеру або Дискорду, будь ласка, скачайте і зареєструйтесь там. Це обов'язково в крипті. Але якщо у вас наразі немає Твіттеру, нічого страшного. Переходимо по ссылці, ссылочку прогружаємо до кінця, закриваємо ссылочку і воно зараховує завдання. Зараз є такий баг, що воно зараховує завдання в Твіттері по типу підписатися на аккаунт, зробити репост, лайк. Навіть якщо ви цього не робите, головне, щоб прогрузило сторінку. Все, натискаємо на Claim Reward, отримуємо наш бонус в вигляді 25 токенів і переходимо до інших квестів. І так, один за одним виконуємо. Тут так само, як бачимо, просто підписатися на Telegram, приєднався, підтверджую, відвідати веб-сайт, є. І на Twitter так само, дивіться, в Twitter аккаунті я не входжу, в мене немає, бачите, входу. У мене воно просто прогружає сторінку, я натискаю підтвердити і все, отримую за це свій бонус у вигляді 25 токенів. І повертаюся до основних квестів. Також тут можна стрілочками зверху, справа пролиснути, і у вас є Daily Task, це щоденні завдання. Щоденні завдання є тільки двох видів. Це Daily Claim, це коли ви кожен день заходите, там треба зайти 2 рази в бот, 2 рази отримати свої токени, коли наповниться повністю ваш баг. І друге, це коли ви виконуєте один квест з Web3 квестів, ви також можете отримати додатковий бонус. Все, є, плюс 10 токенів. Прекрасно. Тут є ваша індивідуальна реферальна ссылка, за якою ви можете запрошувати своїх друзів або підписників в цей бот і отримувати за це
бонус у вигляді 7% від токенів ваших друзів, а ще 3% від токенів вашого друга. Тож, давайте підсумуємо. Я вважаю, що цей бот є досить перспективним, в нього є вся основа, є команда, він знаходиться на блокчейні, що є немало важливим, він монетизується, і не потрібно робити дуже важких справ, треба просто виконувати легкі завдання, заходити в нього, забрати свої токени і все. І вважаю, що з часом ми отримаємо за це непоганий дроп у вигляді токену Капі, який потім зможемо поміняти на Matic, а Matic вже поміняти на USDT або на іншу криптовалюту, яку вам заманеться. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь і переходьте на мій телеграм-канал. А також залишайте будь-який коментар з ключовим словом Капі, і в наступному відео я оберу 5 переможців, яким відправлю по 100 гривень на картку. До зустрічі! Безкоштовно та пасивно майнити. Боже, спаси и сохрани. Все пропало. Таскс. Вам, блядь.